Поки весь футбольний світ сперечається, перетнув чи не перетнув м'яч лінію воріт Луніна в останньому Ель Класико, Ла Ліга сезону 23-24 років наближається до свого завершення. Реал вже майже чемпіон, а Жирона вже майже напевно гратиме в Лізі чемпіонів наступного року. Але в цьому відео поговоримо не про команди, а про гравців. Порівняємо 5 топових, як на мене, футболістів, чиї цифри говорять самі за себе. Довбик, Белінгем, Левандовський, Серлот та Грізман входять у топ-5 за системою гол плюс пас. Мабуть, у цьому списку у вас викликає питання лише четвертий футболіст в переліку. Знайомтесь, Олександр Серлот, норвезький нападник Вільяреала, який є одним з відкриттів чемпіонату Іспанії. Якщо заглибитись у статистику, то можна з'ясувати, що Левандовський найбільше з цієї п'ятірки б'є по воротам суперників. Але в голи конвертуються лише 16% його ударів. Конверсія в голи у Довбика та Серлота значно вища, а у Белінгема сягає 30%. Це топ-рівень. Наприклад, навіть у найрезультативніші сезони Ліонелю Месі рідко вдавалось конвертувати більше 25% ударів в голи. У Кріштіану цей показник ніколи не перевищував 20%. Дуже цікава картина вимальовується, якщо зіставити кількість забитих голів та XG – очікувані голи. Виявляється, що Белінгем забив аж на 6 м'ячів більше, ніж очікувалось в ігрових ситуаціях, в яких він опинявся. В той же час Левандовський відверто розчарував і не дібрав аж цілих 4 забиті м'ячі. А от Довбик молодець, бо йде чітко за графіком. На сам кінець подивимось, що у цих хлопців з додатковими показниками. Знову не можу не виділити тут Белінгема, який встигає не тільки загострювати, але й відбирати і перехоплювати. Неймовірну стабільність та корисність у свої 33 роки демонструє Грізман. Француз, крім голів та передач, конструює атаки, працює у відборі і менше за всіх втрачає м'яч. У сухому залишку майже однозначно можна стверджувати, що Джуд Белінгем є залізобетонним кращим гравцем чемпіонату, працьовитості і майстерності якого можна лише позаздрити. Приємною новиною для Артема Довбика втім є те, що його вклад в успіхи Жирони приблизно співмірний доробку самого Антуана Грізмана, і це не може не приголомшувати. Сподобалась така аналітика? Підписуйся на канал, адже тут багато нестандартного контенту про футбол. До зустрічі!